Черговий переніс розгляду справи екс-мера Слов'янська Нелі Штепи, що підозрюється в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Цього разу Штепа з'явилася до зали суду лише з одним своїм адвокатом. Той запевняє, що його підзахисна почувається більш-менш нормально і наразі проходить лікування. Втім, що саме турбує жінку, захисник не каже, посилаючись на лікарську таємницю. Двоє інших адвокатів – Олександр Тананакін та Олександр Шадрін, що не з'явилися, за словами Штепи, наразі задіяні в справі Надії Савченко, де суд надав їм досить короткий термін на ознайомлення з матеріалами справи. Тож ті подали клопотання про переніс розгляду. Ні, я теж просила підтримати їх ходатайство, тому що Тананакін говорила, що він є главним, і він сьогодні буде, але в ділі Савченка, Тананакін і Шадрін. В тому процесі їм надали дуже скорочений час на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, тому вони не можуть відтуди відволіктися на участь в цьому процесі. За словами прокурора, термін дії запобіжного заходу Нелі Штепи сплинув ще в січні, а розглянути клопотання прокуратури про подовження запобіжного заходу немає можливості, оскільки через нескінченні переноси, відводи та зміни складу суду підготовче засідання досі не розпочато. Втім, щойно розгляд справи все ж розпочнеться, прокуратура одразу подасть відповідне клопотання. Це вже, мабуть, шоста нова колегія, і зважаючи на те, що були у складах колегії змін, то дуже вже багато їх було, і суди ми змінювали, і колегії змінювали, адже сьогодні наразі ми маємо чергове відкладення справи у зв'язку з неявкою захисників. З метою недопущення порушення конституційного права на захист Штепи нова колегія суду задовольнила клопотання її захисників. Наступне засідання заплановане на 26 жовтня. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидіння «Новості».